Як не платити податки наступні півроку, розказую у цьому відео. Щоб дізнатися, як скористатися цією можливістю, додивіться цей ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Сьогодні, 10 грудня, вступив в силу закон, який скасовує сплату ЄСВ та єдиного податку для ФОПів у найближчі 6 місяців. Тобто до 31 травня 2021 року, починаючи з грудня цього 2020 року, ви зможете не платити ні єдиний податок, ні єдиний соціальний внесок. Причому, не сплачуючи єдиний соціальний внесок, вам все рівно буде зараховуватися страховий та пенсійний стаж. Проте, звільняється повністю від сплати податків лише ФОПи на першій групі. ФОПи на другій групі, на третій групі, на четвертій групі не звільняються від сплати ЄСВ і єдиного податку. Проте ФОПам на другій, третій та четвертій групі не слід розстроюватися, оскільки вони можуть перейти поки що до 15 грудня на першу групу, якщо вони відповідають вимогам, які встановлені для першої групи. Якщо у вас є наймані працівники, або, наприклад, якщо у вас інтернет-магазин, для вас точно не підходить перша група. Але якщо у вас якийсь інший вид діяльності, тоді варто задуматись. Повністю весь широкий список, а він там досить суттєвий, видів діяльності, які можна здійснювати на першій групі, я опублікую в себе в телеграм-каналі. Тому переходьте, підписуйтесь, щоб дізнатися повністю широкий список. А зараз озвучу досить такий загальний, щоб був орієнтир. В загальному на першій групі може бути ремонт взуття, торгівля на базарі, хімчистка, послуги фотографа, пошиття одягу на замовлення або, наприклад, ремонт годинників. Всі ці види діяльності та ще багато інших можуть обрати першу групу. Загалом весь список видів діяльності читайте в мене в телеграм-каналі, як я вже казав. І, до речі, тим, хто хоче дізнатися також і про інші пільги для бізнесу, які прийняті на час зимового карантину 2020-2021 років, я вже зняв про це повністю широке відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підказі. Знову ж таки, як я казав, я чітко розумію, що дуже багато підприємців є на другій, третій чи четвертій групі. На першій групі небагато підприємців. Але сьогодні 10 грудня, до 15 грудня ще можна подати заяву про перехід на першу групу з нового кварталу, тобто з 1 січня. Для того, щоб вам перейти на першу групу, потрібно, щоб у вас в переліку видів діяльності, тобто КВЕДи, були лише тільки ті, які дозволені для першої групи. Якщо у вас є зайві види діяльності, їх потрібно видалити. І після цього, коли у вас залишились тільки потрібні види діяльності для першої групи, потрібно подати заяву в податкову про перехід на першу групу зі спрощеної системи оподаткування. Повторюся, перейти можна як з четвертої, як з третьої, так і з другої на першу групу, якщо ви відповідаєте всім вимогам. Заява подається до 15 грудня, це буде вівторок, включно. Тобто вівторок є останнім днем для переходу, встигнути ще можна. Вже потім, коли закінчаться оці всі податкові пільги для першої групи, ви назад зможете повернутися на потрібну вам групу, наприклад, другу, третю чи четверту. Для того, знову ж таки, буде потрібно подати заяву в податкову про перехід на другу, третю чи четверту групу спрощеної системи оподаткування. Якщо ви будете до 31 травня на першій групі в зв'язку з закінченням тих всіх пільг, то вже з 1 липня зможете назад перейти на потрібну вам групу. Тобто фактично групу можна міняти, як розумієте, один раз в квартал. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви змогли зрозуміти, як можна в найближчі 6 місяців не платити податків, в принципі, взагалі. Ні єдиного податку, ні ЄСВ. Якщо вам потрібні послуги адвоката або консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Якщо у вас є питання, обов'язково пишіть їх в коментарі. Їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, бо попереду багато цікавого, та побачимось в наступному відео. До зустрічі!